Починаючи з Дня Святого Миколая, Кривий Ріг поринув у новорічно-різдвяні святкування. За доброю зимовою традицією, кожен район, його культурні, освітні та спортивні заклади прагнуть представити себе якнайкраще. Адже з початком свят щороку стартує конкурс на кращу організацію новорічних заходів. А під завісу свят у місті відзначають майстрів святкового настрою для маленьких та дорослих криворіжців. Цьогорічних переможців міського конкурсу запросили до театру «Академія руху». Вже у фойє урочисту атмосферу учасникам свята створював дитячий джаз-бенд 8-ї музичної школи. На урочистості запросили людей, які вклали свою енергію, талант, душу і любов у створення святкового настрою для городян і передусім для малечі. Ми обслужили порядка 9 тисяч зрителей і показали около 42 спектаклів. В основному дуже багато благотворительних спектаклів. Тому я думаю, що стремлення к іскусству і к культурі у наших криворожан наблюдається дуже сильно. Новорічні вистави проходили у місті упродовж усіх новорічних та різдвяних свят. У кожному палаці культури, усіх театрах, на площах вирувало свято. У районах цьогоріч відкривали по декілька ялинкових містечок у різних мікрорайонах. Доклалися до організації свята великі промислові підприємства та депутати. Для дітей влаштовувались різноманітні розваги, конкурси з солодощами та подарунками. Дитячо-юнацькі, спортивні школи та клуби привітали юних спортсменів святковими вечірками та ялинками на воді. А дитяча радість була головною ознакою вдалого зимового свята. Мені дуже сподобалась вистава, було весело і цікаво. Дуже сильно понравилось. Все-все. І навіть Дід Мороз, і Снігурочка. Мені нравилось, яка тут красна. Мені тут нравилася ёлочка. Праздник, Дід Мороз буде. Переможці конкурсу переглянули нову виставу Академії руху «Русалочка». Цей театр традиційно приймає новорічних гостей на свої святкові спектаклі, так само, як і всі творчі осередки у всіх районах – від Тернів до Інгульця. Кращий палац культури, ялинкове містечко, вистава, безліч номінацій і нагород за масштабні яскраві дійства. Вам великі подяки за те, що ви робите. За те, що ви робите не тільки в ці новорічні свята, а за те, що ви робите цілий рік. І ми будемо разом з вами і на подальшому робити все для того, щоб діти наші розвивалися творче. У нас хороше майбутнє. У нас дуже добрі діти. Ви це знаєте краще мене. Церемонію нагородження розпочали з районів за кращу організацію свята диплом 3-го ступеня у Центрально міського. Саксаганський, Довгинцевський та Металургійний отримали відзнаки 2-го ступеня, а Тернівський, Інгулецький та Покровський відзначені переможцями. Серед закладів культури найвищу оцінку журі конкурсу отримали палаци культури Центральний, Саксагань, Південного, Північного та Інгулецького комбінатів, Криворізький цирк, театри «Ляльок» імені Шевченка та Академії руху. Міськими відзнаками також нагородили режисерів, акторів, представників ДЮСШ та спортивних клубів. Валерій Кожухар, Валерія Косигіна. Цей день.